я не знаю, як я до цього прийшла. Я просто Настя. Може, я просто... Ну, я себе приймаю, реально. Я це усвідомлюю, що у мене немає такого, що десь я поводжусь ось так, а десь ось так. Я скрізь поводжусь однаково. Я чому запитую? Тому що, от, наприклад, вчора в тебе в тіктоці помітила такий момент, що ти кажеш: от знімаю реки, не залітаю в реки. Та. Випустила пісню, що? Так, вона вже залетіла. Я не знаю, чому так. Ну, типу, я вилажила позавчора в день, і там вже 200 тисяч майже. Ну, я не розумію, як це працює. Ого. Реально, типу, да, в мене Анаба, там в мене рекорд 350. І, типу, в мене 12 тисяч підписників, підписників, ну, тіктоці, ну, розумієте. Ну, непогано, так. Так, це дуже прикольно, і це працює саме з моїми, ну, з піснями. Я так радію, боже, це так круто. Взагалі. Говориш, що у тебе немає часу, не встигаєш. А є підготовка до Нового року? Чи йде вона, так, чи немає? Ну, дивись. Я бачу, настрій одразу піднявся, оця посмішка, коли сказав за Новий рік, одразу видно, що людина готова до абсолютно до всього. Вже ялинку притягла з собою. Одну другу. Коротше, нічого нема. Є тільки, оце, знаєте, вчора купили такі дві шишечки, типу така ялиночка, дві шишечки висить, це на дверях в мене висить. Ну, нічого нема. Це чисто, щоб постукати, так? Ну, типу, просто, щоб щось було, щоб якось, ну, типу ж Новий год. Якби, коротше, нічого нема ще. Дома безлад. Ну, коротше, я не встигаю, блін, я не знаю, що робити, але мені дуже хочеться. Я приходжу до свого Андрія, аранжировщика, саунд-продюсера. І, боже, в них там, типа, і Діду Морози, і щось там, якісь картинки, якісь щось фотки, щось гірлянди. Думаю, боже, людей, клас гарно, я така сижу, в мене нічого нема. Я тут святкую Новий рік, так? Що, я виступаю на Новий рік у Папа Фетта. Це такий грецький ресторан. Ось, там вже буде 100 з чимось чоловіка, там ще продаються білети. Може, ще десь буду виступати, якщо що. Ага, тобто ми вже знаємо, де можна зустріти Колу. Вона буде в новорічну ніч, знаєте, працювати і дарувати вам гарний настрій. Та я ж так кожен рік роблю. Кожен рік? Так, мені так подобається. А не хочеться, знаєш, змінити? Ні, минулого року не було роботи через карантин. І я сиділа просто така, типу, коротше, отак, да, це відбувається, типу. Це було б останнє, коли я вдома ось так сижу. Ну, типу, да, і що робити? Ну, типу, клас. Хорошо. Якщо з новорічним настроєм ми розібралися, проте також, знаєш, я трішки вирішила, як дівчина, подивитися весь твій інстаграм, подивитися твої тіктоки. І якщо ми розуміємо, що настрою поки немає, проте, мабуть, якісь плани є, бо там в сторіс з'являлося щось про Євробачення. А, так. Ой, так. Ну, ні, я Новий рік, до речі, обожнюю. Я чекаю більше, ніж на свій день народження. Найулюбленіше свято. А стосовно Євробачення, ну я просто побачила, виставила собі. Пісні нема, нічого нема ще. Ну, а плани? Я плекаю ту надію, що може в мене це з'явиться, і я піду. Звісно, я хочу піти. Я ж була вже одного разу. І другий раз хотіла, але мене не взяли. Хочу піти. Не знаю. Якщо будеш створювати пісню, це буде українською, Так, я думаю, так. Слухай, ще, знаєш, я трішки вирішила зробити бліц, я сьогодні я чекала Колу. Якщо ми говоримо про новорічний настрій, якщо ми говоримо, що не з б'юті-індустрії, проте цікаво дізнатися. Ні, я з б'юті, ну, я, на увазі, що, я знаєш... люблю все це, і мені подобається, для мене, наприклад, ось головний, коротше, мені дуже подобається Лая. Єва Бушміна. Ангеліна. Як вона виглядає? Вона, типу, не фарбується взагалі, і я також це не роблю. Мені дуже подобається. Вона неймовірно стильна. Мені це, ну, блін, я люблю стиль. Просто я маю на увазі, що зсередини ти, ну там, якщо тобі зачесали сюди волосся, ти такий, ой, ні, це моя, не моя сторона, давайте на інший бік. А я така, блін, ну окей, піду так. Ну, коротше, я про це. Я тебе розумію. Пройшлася по лезу. Про б'юті сказала? Пробілася. Отримала? Приємно? От мені сьогодні цілий день так само. Просто сьогодні Олесь від мене вигрібає. Ось. І тепер давай, все ж таки цікаво. Ти обереш на новорічний стіл олів'є чи тостики з авокадо? Олів'є. Олів'є, добре. А компанія друзів чи родинне коло на Новий рік? Компанія друзів. Тому що родинне коло далеко. Ну, і тепер ми розуміємо ще і святкування з людьми, правильно? Так. Тому що будемо виступати. Окей, сніг на Новий рік чи теплі країни? Сніг. Штучна чи справжня ялинка?
Стражня. Так, і Дід Мороз, чи я вже доросла дівчинка? Дід Мороз! Так, да, Дід Мороз. Доброчар, до речі. Вибачте, я вчора писала письмо Діду Морозу. Я, ні, клас! Серйозно? Типа, я ж, мені просто мій чоловік сказав, що ти, типу, боже, боже, з ким я? Що це таке? Ти реально віриш у Діда Мороза? Я така, да. Ну, типу, я вважаю, що щось існує. Ну, я, коротше, давайте не будемо. Коли писала лист, це було декілька рядочків, чи це був лист, потім ще один лист, потім ще побажання. До речі, не згадаємо про Євробачення, нагадаємо, ось так. Потім пішла пісня, чекаємо лише музику. Так було? Чи... Так, десь так. І в кінці я написала, я дуже чекаю, я себе гарно поводила, так що я дуже чекаю на усі це, на все це, що я написала. Дивись, ну є ж Дід Мороз, який якби існує, а є прямий Дід Мороз. Ти до прямого Дід Морозу надіслала листа, чи просто, знаєш, як то в космос надіслала? До прямого. Ага, до прямого. Прямому Діду Морозу ми бажаємо терпіння і міцного гаманця. Я вже бачу по бажаннях школи, то, що вона каже прямому, і зразу такий, ох, що його чекає просто. Там неймовірна кількість побажань. Скажи, будь ласка, маленька дівчинка, чого так ти побажаєш і Діду Морозу, і нашим телеглядачам от перед новий річний такий настрій та день? Я вам бажаю завжди прислухатися до свого серця, ніколи не лишати себе можливості бути собою у любій ситуації, будь-якій. І що ще? Щоб завжди в вашому серці було кохання, така справжня любов, яка б горіла вас, надихала на щось. І гарних вам свят. Нехай цей Новий рік буде дуже веселим, щоб класно всі його зустріли. І також, щоб він був дуже щасливий для усіх нас. Кола, пробач, я ще не можу не втриматись. Я пам'ятаю, що там був танець якийсь. А, так. Чи можемо зараз показати? Так. Олесь, танцюємо. Сьогодні ми так. Сьогодні день. Не треба, щоб ноги було видно. Може вийти, типу, туди? У нас просто, якщо ми вийдемо, нам можуть не поп... О, давайте тут, а ми позаду тебе. А ми піджейки. Я вже забила. Да. Так, погнали. Так. Ей. Я маленька дівчинка, з малиною начинка, я в книжці ручкою намалюю зайчика. А я маленька дівчинка, з малиною начинка, я в книжці ручкою намалюю зайчика. Не ображай мене. Клас! І, знаєш, Олеся, я знаю, розробився. Ви знаєте, що я скажу? Я тепер розумію, для чого зробили четвер рубрику «Руки-лапки», для того, щоб Ангеліна самооцінка хоча б один день все ж таки піднімалася, а не падала, а мене спускали на землю. І що я можу сказати? Ну, поки ви... що, крім слісла, в мене нічого немає. Руки, лапки, лапки, танцювати не вмію, співати нікуди. Давай ще раз, ну, диви, отак, типа, раз, два, повтори, три, давай, чотири, давай, повтори. Раз, давай, давай. Я вже сьогодні робив, а коли сідай. Потім, типа, диви, раз, два, повтори, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все, понятно. Тепер я знаю, як ти будеш танцювати на новорічному у нас корпоративі. На-на-на-на-на-на-на. Я вже цього чекала. Це як дитинки. Такий танець маленьких коченяток, правильно. Тільки маленьких дівчат. Тільки маленьких дівчат. Дякую, що ти мене перебила і не дала мені сказати до кінця. Ти сьогодні бачу, прям так валиш, ходиш по лезу. Але, Ангеліна, я хочу нагадати, що ефір вже завершується. І тепер твоя самооцінка буде падати. Тому що зараз... Ой, Кола, знаєш, тебе дуже просимо заспівати, якщо можеш, якусь новорічну пісню. Або о, пісню, яку тобі хочеться. Тобі зараз мене б'є, треба збавляти. Oh, the weather outside is awful, but the fire is so delightful. And there's no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. Все, я знав. Ще раз дякуємо Колі за те, що вона завітала сьогодні до нас, подарувала неймовірний настрій. Не тільки нам, а нашим і глядачам. Тому ми хочемо побажати, щоб Новий рік бажання збулися, і цей лист, який ти написала, все ж таки він був виконаний. Дякуємо вам за перегляд цього відео, і ми і надалі будемо дивувати вас якісним та корисним контентом. А ви будьте разом з нами. А щоб бути разом з нами, потрібно підписатися, поставити вподобайку, натиснути дзвіночок і нічого не пропускати. We'll be right back.